10 серпня в санаторії «Квітка полонини» відбувся перший еногастрономічний фестиваль «Дорога вина та смаку Закарпаття». У рамках фестивалю на прес-конференції зустрілися всі ті, хто увійшов до одноіменної з фестивалем громадської спілки. Це кращі легальні виробники локальних продуктів і закладів гостинності. В мене до цього фестивалю особливе враження, особливе ставлення, тому що фестиваль проводить спілка «Дорога вина та смаку Закарпаття», а я стояв з самого початку створення цієї спілки, тому я дуже радий, що ось пройшло 3 роки і спілка вже набирає обертів, вона дуже потужна, вона об'єднала навколо себе легальних, якісних представників харчового бізнесу, готельного бізнесу Закарпаття. Під час конференції представили і особливий торт, розроблений на честь фестивалю та громадської спілки. Фішка цього торту є в тому, що в ньому поєднано класичні та новітні технології приготування, а найголовніше – в кремових начинках є частинка винної культури Закарпаття. Одразу після конференції усі гості вирушили на фестиваль, де мали змогу продегустувати продукції всіх членів громадської спілки. Атмосфера. Мені дуже подобається атмосфера, тому що, по-перше, це, напевно, один з небагатьох фестивалів, який відбувається в постковідне наше життя, після того, як ми вийшли з червоної зони. І зараз ми в зеленій зоні, і можна проводити це. І я дуже радий бачити стільки усміхнених людей. Це можна і назвати навіть історичним моментом. Колись він буде описаний. Тому що я бачу величезні перспективи цього проєкту, який став необхідним. Тут гості заходу мали змогу і спробувати закарпатські страви, вина, інші крафтові продукти. Також для усіх присутніх діяли фотозони, виставки картин, дитячі зони. А увечері гостей фестивалю чекав справжній сюрприз у вигляді виступів найкращих гуртів та виконавців краю. Неймовірні колективи, кавер-бенд, івент Ті-бенд. Сьогодні в нас виступатимуть Гудаки, Віліч Бенд, в Європі вони досить часто гастролюють. Аліна Паш як хедлайнер. Сьогодні наші гості отримують масу задоволення не лише від наших страв та напоїв, але й від нашої культурної програми. Так і трапилось. Гості заходу отримали купу вражень. А вот это, вы знаете, все нарядные эти костюмы, там дети, все такие, вот они какие-то, какое-то возвышенное такое настроение, вот ощущение какое-то единство, веселье, прекрасно, это очень хорошая идея. Атмосфера прекрасна, прекрасна. Сьогоднішній час і погода нам способствує цьому святу. Мені що сподобалося, що закрите місто, акуратно, чистенько, холодок. Дуже уютно, прекрасно. Інфраструктура просто чудесна. Ось бачу Богарач, там смакота. Ми просто прийшли сюди якраз голодні, тому Богарач ми точно покуштували. Смачний. Тож перший еногастрономічний фестиваль «Дорога вина та смаку Закарпаття» успішно дебютував та завоював прихильність не лише закарпатців, а й гостей різних куточків України. І не тільки.